Хмельницький філателіст Олександр прийшов до головпоштампу, щоб придбати нову марку. Купив все, що хотів, марок вистачає. Прийшов о 9-й десь. Цікаво тим, що хлопці виграли пісенний конкурс. І цікаво, як для історії. За словами філателіста, відсутність нині у Хмельницькому штемпеля першого дня йому не перепона. В якому місці живуть, і не ставлю. Можна гасити, якщо немає штемпеля першого дня, не привозять, то можна гасити любим штемпелем. Нова марка надійшла до всіх міських відділень Хмельниччини. Ажіотажу з її продажем нині немає, розповіла заступниця начальника поштового відділення номер 7 Укрпошти Наталя Коваль. За її словами, загальний наклад марки – 130 тисяч аркушів. Роздані марки на всі каси, так що можна вільно придбати в будь-якому операційному вікні. Брали скільки кому було треба. Ніхто особливо не набирав, так як по першу марку. Марка присвячена перемозі нашої групи «Калуш» на Євробаченні в минулому році. Придбати нову марку на згадку прийшов хмельничанин Сергій. Каже, став цікавитись марками рік тому. Деякі пропускаєш, бо не завжди візьмеш їх. Хотілося б мати всі, але не знаю, чи так вийде всі придбати. Перше купує марки хмельничанин Сергій. Взяв на пам'ять марку, конверт, набір марок, конверт і відкриточку на пам'ять за нашу победу. Тому що я люблю музику, люблю наш ансамбль, який зайняв таке високе місце. Тому мені, як пам'ять, залишиться моїм дітям. У першому відділенні Укрпошти у Хмельницькому нові марки почали продавати о 9-й, каже продавчиня філателістичного кіоску Алла Бацюра. Сьогодні вийшла раніше, загалом я працюю з 10 до 7, але сьогодні вийшла раніше, щоб люди не стояли в черзі, то трошки людей вже відпустила. І зараз от підходять. Як розповіла Алла Бацюра, ціна одного аркушу, на якому 6 марок, 90 гривень. Нині обмежень на продаж нової марки немає, каже Алла Бацюра. Продаємо всім сьогодні вільний продаж і продаємо всім бажаючим. Хмельничанин Валентин каже, що з нетерпінням очікував на марку «Kalush Orchestra», випуск якої анонсували рік тому. Дочекалися, нарешті є. Тут має значення їхні слова, що вони сказали, що сейв заставлять. Але я бачу, що просто написано було «Kalush Orchestra». Це трошки розочарувало мене, тому що мало бути показано, чому от іменно «Kalush Orchestra». У мене дочка, у мене внучка підростає. Я хочу, щоб пам'ять залишилася. Бо прийдуть роки, і це буде нагадувати. За словами Алли Бацюри, спецпогашення нової марки у Хмельницькому не було. Наталія Сідова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.